Маловідомі факти про життя провідника українських націоналістів в Україні знімуть документальний фільм «Я Бандера». Івано-Франківськ готовий долучитися фінансово. Меморандум про співпрацю міський голова Руслан Марцінків підписав із продюсером стрічки Олегом Щербиною. За словами ініціатора, ідея створення такого кіно народилася на Сході. Все для того, щоб розвіяти стереотипи про Степана Бандеру. Ми хочемо, щоб цей фільм побачили в усій Україні максимально велика кількість людей і змогли скласти свою власну думку про цю людину. Не ті штампи, які нав'язувалися багато років, і не те, що говорять інші про нього, а щоб самим побачити, що саме відбувалося, який був контекст, в яких умовах діяла ця людина, що саме він зробив. У стрічці хочуть розповісти про різні етапи життя Степана Бандери, зокрема про його дитинство, адже він змалку загартовував своє тіло і характер, готуючись до визвольної боротьби. Крім того, каже Руслан Марцінків, є ще багато цікавих фактів, здебільшого невідомих широкому загалу. Мало хто знає, що за декілька днів до смерті йому снився сон про його загибель, і його командир Служби безпеки його питав, що вас турбує. Він каже, напевно, що куля мене знайде. І його куля буквально через 3-4 дня знайшла, але він сказав, не треба мене охороняти, від кулі ніхто не забезпечиться. Я розділю долю своїх хлопців, які загинули. Зніматимуть фільм в Україні та Німеччині, проте склад команди і маршрут, за яким рухатимуться творці стрічки, ще остаточно не сформовані. Однозначно ми будемо в місце його народження, ми повинні там відпрацювати по максимуму, спробувати знайти тих людей, які, можливо, там ще щось пам'ятають, як мінімум якісь байки. Це теж важливо. А далі вже, якщо вони скажуть, а ось там у сусідньому селі ще відбувалося те, то ми поїдемо у сусіднє село. Тому це шлях. Документальний фільм – це завжди шлях, на відміну від художнього фільму, який є чітко спланованим графіком. До створення фільму також долучилися Хмельницький і Тернопіль. За словами Руслана Марцінківа, Івано-Франківськ готовий вкласти у зйомки близько 400 тисяч гривень. Однак суму ще уточнюватимуть. Крім того, автори подаватимуть стрічку на фінансування Держкіно та зазначають, що зйомки почнуться до кінця року. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.